Зустріч чемпіона. Уночі до Києва повернувся боксер Олександр Усик після тріумфального бою з росіянином Муратом Гасієвим. Усик став першим в історії України абсолютним чемпіоном світу. Зустрічала спортсмена і наша кореспондентка Юлія Касян. Шанувальники Усика почали збиратися в аеропорту Київ ще за годину до приземлення літака. Попри пізній час, підтримати українця прийшли десятки людей. Ми приїхали, щоб зустріти Олександра Усика та привітати його з перемогою, з такою важливою для нього, для всіх українців перемогою, тому що за нього вболювали всі українці та й, мабуть, весь світ. Кожна хвилина бою, кожна секунда – це є таке хвилювання, воно як на грані. Дуже давно вболіваю просто за нього і хочемо побачити його вживу. І якщо можна, зробити спільне фото. Дуже вражаючі емоції були. Дуже переживав з нашого боксера, оскільки суперник був дуже серйозний. Але Усик вийшов і показав, що він набагато кращий за всіх остальних. Натовп зустрів Усика гучними оплесками та заспівав «Нога еліта». Спортсмен зізнався, після поєдинку добу практично не спав. Какие у меня ощущения? Да никаких. Я спал полтора часа, когда мы летели сюда. После боя я еще не спал, ну так вот, эмоционально как-то. Очень хочется приехать домой, принять душ и вот так вот лечь и ножки вытянуть. В финале всесвітньої боксерської суперсерії у Москві Усик зустрівся з росіянином Муратом Гасієвим. Бій тривав 12 раундів. Перевага українця була беззаперечною. Усик став першим в Україні і четвертим у світі боксером, який зумів об'єднати всі чемпіонські пояси в своїй вазі. Свою перемогу Олександр присвятив батькові та наставникам. Я отцам ее посвящаю. Моего отца уже, к сожалению, нету, но те люди, которые способствуют моему восхождению там каким-то титулам, моей карьере, я посвящаю эту победу отцам. Усик розповів, що був приємно вражений підтримкою глядачів. Поки що боксер планує відпочити, побачити дітей та провести час з родиною. Водночас уже думає про майбутній бій. Серед можливих суперників – Тоні Беллю. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер.